Kuştadan esken yere yüzüme vurdu. Malalıktan osken yerler gözüme düştü. Колись в 18-му році я знімала фільм для Аль-Джазіри, який був про анексацію Криму і про культуру кримських татар. І тоді, коли я писала інтерв'ю з людьми, якось ми вийшли на цю пісню, що це є чимось особливим для кримсько-татарського народу. І мене дуже сильно це вразило, тому що це дуже красива пісня з дуже глибокою драматичною історією. Пісня написана в депортації, і з тих часів я не просто її люблю, я намагаюсь про цю пісню навіть розповідати. У мене є програма, яка називається Моя земля, де я виконую українські різні пісні, і ця кримська татарська серед них. Я настільки люблю цю пісню, що в принципі половину з цього я думаю, що мені не важко. Іншу половину було важко, тому я просила допомоги у моїх знайомих кримських татар, які під час запису мене коригували, коли треба було. Міхайл Саакашвілі – це зовсім інша історія. Він знає цю пісню, що тоді, коли він був на свободі, він знав, що я цю історію і пісню дуже сильно люблю. Плани обов'язково. Я купила квиток тоді, коли був квиток перемоги до Криму, до Сімферополя. У мене є цей квиток. Насправді просто пройтись, подихати повітрям. Бо це дуже сумно. Я сама киянка, але я пам'ятаю, коли я їздила в Крим, це було для мене дуже так важливо. І те, що Україна має вихід до моря, і той запах, і та культура. Дуже б хотілося, щоб у нас була свобода туди подорожувати.